Лише за минулий рік 8 тисяч українських дітей набули статусу сироти та позбавлених батьківського піклування. Це через Росію, яка не лише вбиває та викрадає українську малечу, а й залишає без батьків. Водночас всередині нашої країни усиновлення продовжується, незважаючи на війну. І цей досвід експерти називають унікальним. Яка вона? Спрощена процедура. Скільки українців за останній рік стали прийомними батьками? Та чому американці не можуть дочекатися на усиновлення нашої малечі? Мої колеги розкажуть. Дівчата, йдіть сюди. Аделіна, Софія та Діана – сестрички з трьохрічною різницею у віці. Їм 4, 7 та 10 років. Рідних тата і маму дівчаток позбавили батьківських прав. 29-річна ж Олена наважилася на відчайдушний крок під час війни. Стала їх прийомною і відразу ж багатодітною мамою. Ми живемо в Закарпатті, де тихо, спокійно і не взяти на виховання тут дітей. Це просто гріх якийсь, якщо є така можливість. Зараз багато діток по всій Україні страждають, залишаються без батьків. І зробити хоча б щось хороше у такий складний час – це позитив. Своїх дітей в Олени немає, власне, й чоловіка. Каже, коли дізналася, що може стати мамою, навіть не будучи у шлюбі, без вагань стала на шлях створення прийомної родини. Для мене це не було складно, абсолютно. Зібрати всі необхідні документи не було важко. Це звичайні документи, які потрібні для прийому на роботу або водійських прав. На все про все пішло 4 місяці. Наступний крок – тренінги, навчання і нарешті – знайомство з малечею. У нас знайомство відбувалося в дитячому будинку, у спеціальній ігровій кімнаті, в присутності всіх перерахованих вище людей, це юристи, юристка, вихователь, психолог, я була, і вони дивляться, чи є контакт з дітьми. Діти відразу почали гратися, щось мені розповідати, питати, коли вже я їх заберу. Я навіть трошки поплакала в той момент. Так і сталося. Дівчатка знайшли омріяну сім'ю, а Олена чи не щодня чує таке ніжне і заповітне. Мамочко. Майже 16 тисяч дітей мріють знайти родину. Стільки маленьких українців перебувають на обліку в Національній соціальній сервісній службі. Ці діти – це як діти-сироти, так і діти позбавлені батьківського піклування. Наприклад, коли батьки знаходяться у полоні, тобто батьки знаходяться на окупованій території. І таким чином держава встановила нові підстави для позбавлення батьківського піклування цих дітей, для того, щоб можна було подбати, поки батьки повернуться до цих дітей. Таким діткам можна надати тимчасовий прихисток. Пишіть в чат-бот «Дитина не сама», обирайте кнопку «Прихищу» і слідуйте запропонованому алгоритму. Щодо усиновлення, наразі в Україні воно не здійснюється на міжнародному рівні. Все через війну. А от внутрішнє усиновлення набирає обертів. Загалом з цієї кількості за цей рік у нас усиновлено вже 636 дітей. Тобто це майже на 200 дітей більше, ніж у нас було минулого року. Стати прийомними батьками можна лише в безпечних регіонах, де працюють суди. А шляхи подачі документів на усиновлення два – традиційний – через службу у справах дітей, а ще – через веб-портал «Дія». Тут є і перелік документів. Тож процедура усиновлення в Україні мало того, що є унікальною, бо проходить в умовах війни, та ще й спрощеною, діджиталізованою. У червні цього року ми змінили законодавство і дозволили, зокрема, усиновлювати наших дітей, які переміщені за кордон. Ми встановили онлайн-знайомство потенційних батьків із дітьми, і коли встановили психологічний контакт, тоді вони можуть, тобто, їхати забрати цю дитину під опіку на 3 місяці і за цей час вже почати процедуру усиновлення через суд. Моменту, коли в Україні припиняться бойові дії і Київ знову дозволить усиновлення дітей іноземцями, дуже чекають у Сполучених Штатах, де кілька сотень сімей ще до моменту вторгнення встигли вибрати дітей у вітчизняних сиротинцях, познайомитися із ними, навіть оформити документи. А тепер вони розділені із тими, кого вже вважають сім'єю. Це родини американців, які вже навіть приймали українських дітей у себе, і вони просто благають відновити процес всиновлення. Хочуть, щоб процес пішов, і не відмовляються від тих сиріт, із якими вже познайомилися, яких обрали. А є й інші зацікавлені. У нас останні 2 роки постійно телефони розриваються. Люди прагнуть взяти до себе українських дітей, бо знають про війну. І ми пояснюємо, що це небезпечно, бо іноді невідомо, де їхні батьки. Але немає і підтвердження, що вони загинули.
Компанія Даніела Family Connection – одна з найбільших місцевих організацій, що до війни працювала з Україною. І тому, добре знаючи особливості і американського, і українського законодавства, а вони сильно відрізняються, наш співрозмовник може порівняти, що варто було би запозичити Києву. З найважливішого згадує про правила, коли мамі, що відмовляється від дитини, у США дають і обов'язковий час на роздуми, і можливість попросити дитину назад. Потрібно почекати певний час, перш ніж позбавлять батьківських прав. В якихось штатах години, в якихось дні чи тижні, а у Нью-Йорку, де я працюю, біологічні батьки мають місяць, протягом якого можуть передумати чи оскаржити рішення. І тоді постають перед суддею, який визначає, а хто найкраще може забезпечити малюку умови, дім. І суддя діє винятково в інтересах дитини. А ще у Штатах часто шукають прийомних батьків не тоді, коли мама вже народила і відмовилася від дитини, а коли жінка лише вагітна, проте вирішила для себе, що ростити немовля не хоче. Тоді підбирають подружжя, яке прийме малюка одразу і дасть притулок і захист. Тобто новонародженого навіть не доставлятимуть у сиротинець. У Штатах теж вистачає власних проблем, і усиновлення процес дорогий, адже на кожному кроці потрібна допомога юриста. Але мій співрозмовник каже, у будь-якому разі Україні, реформуючи свої правила, варто орієнтуватися на західні норми і відходити від старих, ще радянських, що залишилися в спадок. Ірина Марків, Василій Мінощуков, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, Дмитро Ановченко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал Інтер. Єдині новини.